Такої справи українське судочинство ще не знало. Відсидівши майже 17 років на волю, намагається вийти засуджений до довічного позбавлення волі Арсеній Прокоф'єв. Кількома пострілами з пістолета він убив двох чоловіків, ще двох поранив. Ці приголомшливі події розгорталися в Хмельницькому. Приголомшлива і кривава трагедія сталася в цьому приміщенні. Тоді, у 90-х, саме тут приймав гостей бар «Ідеал». Арсеній з Борисом зайшли випити кави. І ледь не одразу почався конфлікт з барменом. Конфлікт, який закінчився найстрашнішим вбивством. Арсеній пригадує, бармен першим почав скандали з його товаришем, він заступився. А за пару хвилин на підмогу бармену прибігли троє працівників кафе і повели його у підсобне приміщення. Там чоловіка одразу збили з ніг і почали жорстоко бити. Які вивели підсобне приміщення, почали там збивати. Збили мене з ног, він одразу, іменно непосередньо, який був бармен, збив мене з ног ударом в руки, і коли я упав, він мене почав ногами збивати. І вже коли я бачив, що я ніяк не мог зупинити це збиття, я ще пістолет і стріляла в них на отмашку, щоб прекратити це збиття. Арсеній зовсім не був святим, сам зізнається. У 90-ті зі спільниками промишляли груповими розбійними нападами та крадіжками. Саме через те і мав зброю, котра дісталася у спадок від ватажка банди. Але, запевняє, до того страшного випадку ніколи пістолетом не користувався. Цікавий факт, він розгулював зі зброєю Хмельницьким, офіційно будучи в розшуку. На той момент я знаходився в розшуку за розбійні нападіння. У мене була серія розбійних нападінь. И так получилось, что пистолет, который приобретал непосредственно там, когда глава банды, то есть он не остался после него. Після скоєного Арсеній не ховався, зайшов у сусідній бар і розповів, що вбив людей. Там і дочекався міліцію. Себе рахує винним у подвійному вбивстві людей, але стверджує, в той момент у нього не було іншого вибору. Він захищав власне життя, інакше б загинув сам. Я себе вважаю виновным, но вважаю себя отчасти виновным, потому что я считаю, что люди, которые пострадавшая сторона, то есть они спровоцировали и занимали, именно они виноваты, ну, именно в самом инциденте. Вы сожалеете о том, что случилось? Очень сожалею. 8 років тому органи прокуратури й самі довели, що досудове слідство було проведене не в повному обсязі, і у справі з'явилися нові обставини. Орган прокуратуры Одесской области провел расследование по вновь открывшимся обстоятельствам и дошел к выставку о том, что есть основания для того, чтобы решение суда было пересмотрено. То есть есть ново выявленные обстоятельства. Адвокат Арсенія Олена Панченко каже, з самого початку слідство йшло з порушеннями. Обвинувачення побудували на показах одного з поранених працівників бару. Той запевняв, що Арсеній сам спровокував конфлікт, а коли всі заспокоїлися, підійшов і впритул розстріляв двох його колег. Але за кілька років знайшовся інший свідок. Через несколько лет нашелся свидетель, о котором было известно в суде, который не давал своих показаний, основания которого показания лежали в основу для того, чтобы пересмотреть эту справу. Прокуратура области по моему ходатайству Одесской области провела расследование, пришла к выставкам, что есть основания для пересмотра. Під час досудового розслідування знайомого Арсенія Бориса Морозова, що був того дня з ним, навіть не збиралися опитувати. У справі він проходив як, тільки подумайте, не встановлена особа. Тож інформація про самозахист так і залишилася поза увагою. А словам головного фігуранта Арсенія Прокоф'єва ніхто не вірив. Двоє його дубасять, він достав пістолет, він цим пістолетом, патрони у нього не закінчились, але він не продовжував стріляти, він закривався, намагався повернутися від удару, видно. Який може бути умисел, ну, мене тут, чого він стріляв. Петро Гупало працював керівником слідчого підрозділу прокуратури Одеської області, що проводив перевірку нововиявлених обставин. Колишній прокурор впевнений, справа розслідувалася з порушеннями, і максимальний термін, який заслуговує Арсеній Прокоф'єв, це 15 років тюрми. Його ж колеги побоялися визнати свої помилки. Людина відсиділа порядка 17 років із довічного ув'язнення. А максимальна міра покарання, яка була за вбивство, 15 років. Якщо б ці обставини, що були зараз додатково виявлені на той час, суд мав би дати максимально 15 років позбавлення волі. Судмедексперти Міністерства охорони здоров'я під час відеоконференції, хоч і запізно, але
підтвердили слова Прокоф'єва. Стріляв він із положення лежачи, саме коли його били. Але, на думку прокурора, і цих доказів недостатньо, аби переглянути вирок. Адже й досі немає експертизи убивчої зброї та одягу жертв того кривавого розстрілу. Всі обставини, на які і доводи сторони захисту, були предметом детального судового розгляду. Досить значний час ми, скажімо так, розглядали дані доводи. І вважаю, що таких підстав, які би існували для перегляду даного вироку за новими обставинами на даний час, не встановлено. Вагання суддів були довгими. Зрештою, заяву захисника залишають без задоволення, а Прокоф'єва – за ґратами. Судді йшов висновку про відсутність підстав для задоволення заяви захисника. Заяви захисника адвоката Панченко Олени Сергіївни в інтересах засудженого Прокоф'єва Арсенія Володимировича про перегляд судового рішення за новими обставинами залишити без задоволення. Адвокат Арсенія Прокоф'єва каже, вони не зупиняться. Далі апеляція, якщо потрібно буде і касація, готові йти навіть до Європейського суду з прав людини. Ті обставини, які були, повинні були іслідуватися в суді, они являлись доказательствами того, что преступление совершалось совершенно иным способом. Почему суд не захотел это принять во внимание, я думаю, что это, наверное, еще система не готова выносить справедливые, объективные решения. На зовсім інше рішення суду чекав не лише Арсеній Прокоф'єв, а й його батьки, яких не було в залі. Адже тато засудженого довічника майже при смерті в лікарні, а син за ґратами поки сподівається, що останнє рішення Феміди його остаточно не вб'є.